Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди, у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І ми починаємо. Працівники Миколаївського суднобудівного заводу перекрили виїзд з міста в районі Варварівського моста. Таким чином протестувальники вимагають від обласної влади посприяти у виплаті заборгованості по заробітній платі. З 9-ї ранку робітники заводу повністю паралізували виїзд на міст. Не перешкоджають руху протестувальники лише каретам швидкої допомоги та сміттєвозам. Також дозволили виїхати з міста автівкам, які прямували на похорон. Стояти на дорозі люди планують, поки до них не приїде голова облдержадміністрації Олексій Савченко або його профільний заступник В'ячеслав Бонь. Людям не виплачують заборгованість по зарплаті вже в течение 3 років, а з уволеними з мая місяця 3,5 роки вже не виплачують. Люди поумирали вже, заводчане, і не отримали заборгованість по зарплаті. І не оказують допомогу навіть болеючим людям. Вон, люди не можуть лічитися, не можуть купити ні лікарства. Водія вантажівки ЗІЛ, який у вересні цього року насмерть переїхав дитину, залишили під вартою. У Центральному суді міста Миколаєва відбулось підготовче засідання у справі. 37-річному чоловікові інкримінують частину 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Трагедія сталася у дворі будинку номер 93 по проспекту Героїв України. 6-річний хлопчик повертався зі школи разом з мамою. Коли вони були вже близько від будинку, хлопчик вирвався і побіг. В цей час заднім ходом виїжджав самоскид ЗІЛ. Дитина потрапила прямо під колеса автомобіля, який до того ж проїхався по хлопчику задніми і передніми колесами. Від отриманих травм першокласник помер на місці події. Як виявили правоохоронці, водій не мав права керувати автомобілем. Суд продовжив обвинуваченому термін утримання під вартою до 10 січня 2018 року і призначив справу до розгляду. У Миколаєві публічно заслухали звіти представників міської влади. Відтак, про результати виконаної роботи за 9 місяців поточного року відзвітували перший заступник міського голови Андрій Дадіверін та очільники районних адміністрацій разом із начальниками управлінь. Звітували чиновники та політики в сесійній залі міської ради. Надання статистичної інформації з боку влади поєднали з можливістю ставити людям, що звітують, питання. Це могли робити як депутати, так і представники громади. Відтак слухачів зацікавила поява 3 нових МАФів на центральній вулиці міста Соборній. На сьогоднішній день на вулиці Соборній з тих 3 об'єктів вже залишились 2, оскільки сьогодні о 7-й ранку один об'єкт вже поїхав. А 2 об'єкти, на них вчора упродовж дня також було складено відповідні акти на демонтаж відповідною комісією. Серед спектру різних галузей, про які звітували, полеміку викликало питання стихійної торгівлі на території міжміського автовокзалу, боротьба з якою триває вже не перший рік. Ми з поліцією ходимо в рейди по графіку. Поки ми приходимо туди, цих об'єктів немає. Тільки ти уходиш, субота, воскресіння, ці об'єкти. Тоже, що і в центральному, якийсь тайний освідомитель. Це проблема не тільки Інгульського району, це проблема городська. Не оминули увагою і багатостраждальний центр надання адмінпослуг. Нагальним питанням виявилась спроможність видавати біометричні паспорти ЦНАПом. Якщо з вашою допомогою в цьому році ми отримаємо додаткові одиниці, які пройдуть навчання, я сподіваюся, що з початку року, перший квартал 2018 року, ми вже зможемо надавати якісну цю послугу. Перший заступник міського голови, також заслухавши звіти, підбив підсумки роботи управлінь та комунальних установ та озвучив плани на наступний рік, підкресливши 4 основні тези. Перша – реалізація громадського бюджету міста Миколаєва протягом 2017-2020 років. Друге – реалізація грантового контракту «Нові можливості адаптації внутрішньопереміщених осіб та ветеранів антитерористичної операції в місті Миколаєві протягом 2018-2020 років. Будівництво нового приміщення на ЦНАП. Продовження роботи щодо питань відсутності у віддалених районах міста звукового покриття системою оповіщення міста Миколаєва та достатньої кількості рятувальних станцій та сезонних рятувальних постів». Це не весь перелік запланованих на 2018 рік заходів та програм. Тим не менш, аби зачитати та заслухати всі звіти, представникам влади, першому заступнику міського голови та підпорядкованим йому виконавчим органам знадобилось майже 8 годин. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Протягом минулої доби на сході України знов було гаряче. Проросійські збройні формування застосовували різні типи артилерії і стріляли по прифронтових населених пунктах. Окупанти 23 рази відкривали вогонь по позиціям Збройних сил України. Близько 10 провокацій здійснювалося з використанням мінометів та артилерії, а біля Новгородського працював танк. На Луганському напрямку близько 20-ї години російські окупанти вели вогонь із реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії 152-го калібру по оборонцях Зайцевого. Обстріл тривав близько 2 годин та було випущено майже 100 снарядів. Внаслідок цих обстрілів один із боєприпасів влучив у приватне помешкання по вулиці Коляденка, 34. На Донецькому напрямку противник випустив понад десяток мін калібру 120 мм у районі Верхньоторецького. Окрім того, на різних ділянках фронту ворог активно застосовував увесь спектр піхотного озброєння. Вечір починають інколи в день. Ну, взагалі, вечором працюють, іди до мене, вечором працюють з рання до обіду у них передив. Відпочивають, відсипаються. Ворог поводиться агресивно, стріляють з усього, що в них є, влучно стріляють, але ми не здаємося. І наші хлопці, наша армія дуже боєздатна і усі бойовий дух. Під обстріли незаконних збройних формувань потрапили оборонці низки прифронтових населених пунктів, як у Луганській, так і в Донецькій областях. Я знайшов там снаряд, не розірвався, то там 152-й калібр, і в нього... Він зривається шрапнелю зверху, у нього є таке кольцо, на якому виставляється таймер. У нас таких снарядів мало, а вони луцюються, кажуть тому, що це російська агресія, тому що шахтери такі снаряди робити не можуть. Зважаючи на те, що вогонь був досить щільним, майже на кожен обстріл військовослужбовці Збройних сил України давали ворогу прицільну відсіч. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Водолази, як фахівці, завжди були і будуть невід'ємною частиною українського військового флоту. Про навчання та практику спеціалістів цієї галузі у сюжеті наших колег з телерадіокомпанії «Бриз». Підводні диверсійні операції, порятунок на морі людських життів і техніки, підводне розмінування в зоні АТО і протидиверсійна охорона об'єктів стратегічного значення – все це повсякденна діяльність військових водолазів. Нині спеціалістів цієї галузі готують на базі Інституту військово-морських сил Національного університету «Одеська морська академія». Лекції і практичні заняття для них проводять на базі військового вишу. Тренувальні спуски відпрацьовуються безпосередньо з кораблів та суден у практичній гавані Одеси. Зокрема, майданчиком для практичних відпрацювань служить водолазне судно «Почаїв», поки що єдине у військово-морських силах, яке може забезпечити проведення водолазних спусків на глибині до 60 метрів і спеціальних водолазних робіт у відкритому морі. Робоча глибина у нас до 10 метрів. Під час проведення навчальних спусків у нас забезпечення відбувається за допомогою водолазного катера «Почаїв», а також особовий склад інструкторів, який проводить заняття з особовим складом, роз'яснює, показує, як необхідно правильно виконувати дані завдання. Практичним заняттям військових дайверів передувала двотижнева теорія, яку особовий склад опанував на 100%, та медична комісія, одним з елементів якої була перевірка барофункції. В барокамері проходив елемент по перевірці придатності особового складу для проходження навчання за кваліфікацією водолаз. Тобто, якщо особовий склад, який прибув на навчання, не може пройти барокамеру, відчуває якийсь дискомфорт або не спроможний витримати тиск, який впливає на водолаза, то такий особовий склад не може проходити навчання в зв'язку з тим, що він не зможе пройти військово-лікарську комісію. Практичні заняття максимально наближені до реальності. Не слід забувати і про вплив тиску під водою на організм дайвера, що також ускладнює виконання завдань. Особовий склад розміщується в барокамері і подається тиск 1 метр водяного стовба додатково, тобто 1 кілограм сил на сантиметр квадратний. Якщо цей тиск витримує особовий склад, це означає, що проблем в подальшому у водолаза не буде по зануренню на будь-яку глибину. Під час практичних водолазних спусків зосереджено увагу на орієнтуванні під водою, плаванні за визначеним курсом, тренуванні особового складу для оволодіння різними способами пошуку, обстеженні підводної частини плавзасобу. Метою даного заходу є підготовка особового складу, практичне набуття навичок водолазів,
а також відпрацювання елементів повсякденної діяльності особового складу. Базова підготовка водолаза – це навички, закріплені на рівні рефлексів, які дозволяють комфортно почуватися у чужому для людини середовищі, правильно поводитися в аварійних ситуаціях, виконати небезпечну задачу і при цьому зберегти життя та здоров'я. При успішному закінченні курсу підводним спеціалістам різних напрямків присвоюється водолазна кваліфікація. Вони повертаються до своїх підрозділів, де матимуть змогу застосовувати набуті під час курсу знання. Наші слова ми діло несемо. Під таким гаслом у Миколаєві відкрили 5-ті всеукраїнські молодіжні Ольжичеві читання. Понад 100 авторів з 13 шкіл України зібрались у Миколаївській школі номер 1 імені Олега Ольжича, аби представити свої творчі роботи. До участі у читаннях запросили учнів 8-11 класів, серед них 15-річна Наталя. Дівчина приїхала зі Львова. У читаннях бере участь перше, розповідає, це гарна можливість обмінятися досвідом та поспілкуватися з однодумцями. Представлятиме роботу європейська Україна. Для мене, українці, звичайно, ми хочемо до Європи. Європа – це дуже добре, але ми не маємо на цьому зупинятися. Бо адже нам треба якийсь кращий результат. І ми маємо рухатися не лише в Європейський Союз, а просто розвиватися для себе. І ми не повинні забувати власну історію, власні традиції, бо ми вже європейці. Нам потрібно пам'ятати своє коріння і шанувати теж. Захід влаштували з нагоди 110-ї річниці від дня народження Олега Ольжича та 100-річчя подій Української революції 1917-1921 років. Організатори розповідають, читання формують патріотичний дух молоді та повагу до батьківщини. Як Україна є незалежною українською, незалежною соборною європейською державою, то й маємо таку необхідність роботи і бачимо в тому свою перспективу. Хочемо, щоб подібні явища мали продовження елементарно і гарно, і красиво. Не лише в нашому закладі, а по всій нашій Україні. Запросили на захід воїнів АТО. Вони, як ніхто, знають, що означає не словом, а ділом захищати свою країну. Серед них кіборг Ігор Кочнів, чоловіку 31. Навчався у школі імені Олега Ольжича, тому радо відгукнувся, коли запросили поспілкуватися зі школярами. Мені самому це цікаво. І якийсь, щоб мав бути контакт між військовослужбовцями, або демобілізованими військовослужбовцями, і тим поколінням, яке нас змінить. В принципі, щоб воно було якось єдине, монолітне. Це для того, щоб виховати в людині свідомого громадянина, перш за все. На урочистій лінійці учні школи номер 1 імені Олега Ольжича поклали квіти до меморіальної дошки поета національного героїзму. Ольжичеві читання триватимуть 2 дні. Кожен учасник представить роботу на обрану тему. Головна умова – розуміння та знання життєвого шляху та діяльності Олега Ольжича. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.